Глина – природний, зручний, екологічний матеріал і дуже витривалий, з якого можна багато чого приготувати. Отож, сьогодні будемо говорити про гончарство і запросили до нашої студії класну майстриню, яка багато чого виготовляє, але у нашій студії тут є декілька виробів, які дуже нам імпонують, сподобалися, ми ще вам покажемо. Отож, зустрічайте Лілія Панченко, викладачка студії кераміки та гончарства міського палацу дітей та юнацтва Дніпровської міської ради. Отож, пані Лілія, ми раді бачити вас у нашій студії і раді, що ви принесли ось таку красу, подивитися, помилуватися і трошки розповісти взагалі про ті види гончарного мистецтва, які існують на сьогодні. Пригощайтесь чаєм, ми приготували для вас. Отож, гончарство в Україні, як воно зараз розвивається? Наскільки є багато конкурентів? Чи у вас є люди, на яких ви рівняєтесь, наприклад? Чи ви вже самі можете показати багато чого своєї практики, і вам це не потрібно? Знаєте, я хочу сказати, що зараз кераміка та гончарство і взагалі ручна робота набирає популярності дуже сильно. Люди зрозуміли, що пластик – це не так гарно і це не екологічно. І зараз дуже багато людей займаються саме екологічними видами і мистецтва, і утилітарного напрямку посуд, можливо, якісь прикраси, але часто працюють і зі скульптурою. І відповідаючи на ваше питання, майстри дуже добре знають одне одного, часто спілкуються, і це у нас як професійне таке коло, багато хто одне одного знає. І знають, що є почерк в кожного свій, і намагаються цей почерк тримати, бо ми знаємо, є багато митців, вже таких відомих у нашому місті, і не дарма Дніпро такий, воно якийсь такий, знаєте, має свій осередок гончарства, і дуже багато є цікавих людей, які вже були у нашій студії також. Ми вас вперше бачимо і раді знайомству, і раді побачити ті вироби, які ви виготовляєте. Отож, трошки про них розкажіть. Справді цікаві. Я бачу, що у вас декілька направлень є, і, можливо, тут різні якраз є, про які можна поговорити. Значить, я принесла сьогодні різні види робіт. У нас є оця чашечка, ой, так вона подобається багатьом. Знаєте, вона така природня? Вона природня і вона вкрита натуральним молоком. Це ще давній спосіб, окрім глазурі, брали поливи, от брали молоко, замочували кераміку і потім сушили, потім запікали просто в духовці. І виходила ось така полива. Глазурь ніби, але з натурального молока. Дуже гарна чашечка. Ліль, ви знаєте, вона справді природня, і от як хліб, коли випікали, так виглядав, трошки такий запечений, як ті вироби, які колись ми бачили у бабусь. Це ж такий стародавній метод, дуже гарний. Він в собі все тримає. От дивишся на це, і він пахне глиною, пахне от такою випічкою якоюсь, тому що полива. Чесно кажучи, дійсно, коли ми запікаємо саме називається молочиння, коли ми запікаємо, все навкруги пахне, ніби хтось хліб пече. Так. Ось такий запах. Так. І чудовий виріб, і можна зробити і горщики, можна і великі робити такі вироби, не тільки маленькі. Це дуже добре, що є можливості зараз в Україні повторювати ті стародавні методи гончарства, які колись були ще започатковані прадавніми гончарами. Звісно, і зараз я хочу сказати, що іде взагалі попит на аутентику. Люди шукають, відновлюють оці всі старовинні види роботи з глиною, що з цим потрібно змішати. Ось дуже такий приклад у нас гарний. Це випал раку. Ось така рибка. Випал раку, безкисневий випал. Вона металізована через те, що тут солі металів повигорали. І також тут досить добре було встановлення міді.
Нічого собі. Так, це... А як же ви так виготовляли? Можна показати її? Так. Будь ласка. Лілі, ви знаєте, вона така важка, от ви про це не сказали, добре, що я її потримала в руках, тому що вона справді дуже важка. Це такий виріб, який виготовляється спеціально з металевим покриттям. І ми вже бачимо, що тут, окрім глини, багато чого використовується. Мідь. Так? Які ще метали? Солі металів різних. Там є, так, є там хром і є поливи. От те, що біле, то поливи. А чорне, яка вона симпатична, ця рибка. Чорне – це натуральний дим. Але важка вона не через метали. Важка вона тому, що вона всередині порожня. Пустоти. Ні, вона є? Порожня, повністю порожня. Але вона зроблена зі скульптурної глини, з якої виготовляють велику скульптуру монументальну. Тому вона така важка. А виглядає навіть не глиняною, вона виглядає такою трошки, як ніби металевою. І виблискує, ми ж бачимо, що ці солі металів, вони дають свій дуже такий симпатичний відблиск. Так. Очки можна покрити, і у неї тут бачимо, що зверху покрите, клуска нібито, хвостик такий, і ця рибка справді дуже симпатична. Немає таких розфарбувань, таких яскравих, але в тому і сенс глиняних виробів, щоб вони були саме такими. З іншого боку, ми бачимо, трошки позатікало там з металу, але дає тільки такий присмак натуральності. І це добре, що саме така рибка, от вона якраз покрита цією поливою. Ну, важкенька. Вона була випалена до заскляніння. Це температура випалу була, якщо зазвичай випалюють на 1100, а тут було 1400, то вона вже повністю заскляніла. А вона не полопається? Ні, вона не полопається, вона просто стоїть як скло. Якщо її розбити, то це буде як віконне скло. От така вона буде, гострі такі уламки. Нічого собі. Так. А бачите, які технології. Але її важко розбити. Да. Ну, спробуй ще її розбити, це точно. Ну, це, да. Ну і добре, тому що я от якраз хотіла запитати вас, чи є такі методи в кераміці чи в гончарстві, коли ми додаємо міцності до глини, щоб вона трималася довше. Бо розбити отаку чашечку чи розбити там горщика – дуже шкода. Ну, взагалі, просто є різні види глини, з якими ми працюємо. Є глина для посуду, то вона досить сильно б'ється. Як ми знаємо, якщо кинути тарілку, то вона розіб'ється. І нічого ти з цим не зробиш. Але якщо робити вироби зі скульптурної, з шамотної глини, яка йде для великих форм, то вона є більш міцною. Зміцнити можна її поливами. І також хочу сказати, що багато виробів старовини, вони дуже сильно б'ються і вони є побитими. Якщо ви бачили китайські коштовні вази, оці велетенські, гарні, то вони зазвичай всі повністю побиті на куски, вони кілька разів б'ються, але їх скріплюють між собою сріблом. Там повністю плавлять срібло, і кожну дрібненьку частинку так на срібло чіпляють. І не видно навіть. Видно тоненькі-тоненькі срібні ниточки по всьому виробі. Ото вона була повністю відновлена сріблом. Уявляєте, як це гарно? І ще й сріблясті такі ниточки. Ну, це з одного боку, звичайно, гарно, з іншого, ми розуміємо, що треба ж якось рятувати. Якщо тим більше це вже не просто виріб, а це вже цінність, і треба зберегти на ті століття, які будуть попереду нас, так, щоб залишилися. Але хочу сказати, що зараз взагалі це увійшло в моду. Люди роблять на кераміці ось такі тоненькі ниточки, прям малюють, ніби то було склеєно. То це вже увійшло просто як в таку ідею, ніби це старовинна річ, от вона так склеєна. Ну теж, бачите, є свій шарм у такому мистецтві.
З приводу тарілок, це ж хотіла вас таки ще запитати. От ви кажете, що можна зробити її трошки міцнішою. Чи можна потім їсти з неї? Чи цей метал не буде якимось чином впливати на якість самого посуду? Чи він залишиться таким же екологічним? Взагалі, ці моменти, ці технології дуже треба добре знати. Насправді, старий посуд, чим він є небезпечний? Саме старий посуд ще 20-30-х років, там можна сказати і до 50-х. Вся полива була з додаванням важких металів, там є свинець. От. І поки вона не тріснула, то цей посуд є нормальним. І коли йдуть на старих тарілках тріщини, і взагалі оці, навіть люди, які колекціонують старовинні якісь баночки гарні, там якийсь гарний посуд, тарелі, якщо воно все в тріщинах, то люди можуть... колекціонери навіть хворіють від отого. Але зараз уже хімічна промисловість розвивається, і люди, які працюють і виготовляють зараз кераміку, то вони вже без свинцевими фарбами малюють, але там вища температура випалу, але зараз уже і можливість є випікати, вже печі це все дозволяють. Тому це не так шкідливо. Якщо ми говоримо про додавання міді до виробу, добре, коли це на такому декоративному виріб. Так, з нього ніхто їсти не буде. На посуді мідь досить часто використовують, я от бачила, в Грузії дуже гарні такі вироби, але зовні покривають, і вона блищить, як мідна. Теж полива там глянцева, та мідь запечатана вся поливою прозорою. Їдять, так? Немає дотику. Але не всередині. Не всередині. Буває, що і покривають всередині, але доки воно, полива триває, тримає, поки воно не потріскалось, не цокнулось, можна з нього харчуватися. Якщо воно вже потріскалося, то краще цього не робити. Ну, ми ж знаємо, що дуже швидко можна тріскатись, тому що гарячі напої чи гарячі страви, все це, звісно, що псує. Це не так сильно псує, як якщо його просто... Можна і впустити, може і впасти, звичайно. У вас тут є ще декілька видів, ось тут така полива цікава, це вже цільна полива. Трошки про неї розкажіть. Ви маєте на увазі ось цей гарний... Це шкатулка така. Значить, це в мене шкатулка. Повністю вона теж скляніння, це дуже висока температура, і глина просто от така от вона, як скляна, вона блищить, вона так гарно виглядає. Теж вона досить важка, бо це була скульптурна глина. Ось як. Так. Ну, вона трошки важча за рибку, така приблизно як і рибка. Тут хочеться розглянути її ближче, подивитися, що ж це таке, що ж це за виріб такий цікавий. Дерево, таке, як знаєте, як якийсь цікавий елемент декору, цікавий елемент творчості. З дерева з таким міцним корінням. Це якась символіка. Я думаю, що це, можливо, від вас, і вам захотілося зробити таке міцне коріння, щоб трималося. Чи за декілька разів потрібно цю глину опускати в піч? Так, спочатку, можливо, просто без поливи, а потім? Потім ми розфарбовуємо поливами, додаємо ще прозору і запікаємо ще раз. І зверху виходить, що вона така цікава, так? Ми зараз відкриємо, покажемо вам, як вона буде виглядати. Подивіться, всередині вона теж пуста залишається, ось так це виглядає, так? І отут ми бачимо ще одну частинку, куди можна якісь дорогоцінні для вас речі покласти. Не знаю, може щось є у вас цінне, і справді це дуже гарно буде виглядати, і так можна її прикрити. От, і поки не впало і не розбилося, може стояти. Ну, я думаю, не так швидко вона розіб'ється, якщо вона зроблена з такого міцного, як осклянілого, вже поливочного такого матеріалу, то будемо сподіватися, що вона ще дуже довго буде слугувати. Гарна, блищить. От такий догляд за такими речами, він потрібен, так? Їх треба натирати, може, чимось? Ні, їх не потрібно натирати. Вони, насправді, як посуд, його помив, та і все. Помив і все. Так.
А ми ще бачимо тут дуже класного ведмедика. Я зараз вам теж його покажу. Це вже так, свято наближається, як то кажуть. Я, до речі, хотіла саме про нього розказати. Він повністю пухнастий. І ці... Як пухнастий? Ну, пухнастий? Бачите, він пухнастий. Пухнастий, так. Ведмедик. Ну, такий так. Твердуватий, але пухнастик. Так. Це техніка дуже складна. Нею практично ніхто не користується. І навіть коли я приїжджаю на різні виставки, ярмарки в інші міста, то люди з інших країн у мене купують і намагаються там повторити, але там є пара секретів, як добитися ось такої пухнастості. Ну ви ж не розкажете нікому, так? Ви не розповідаєте, залишаєте в секреті. Насправді, коли люди приходять до мене на заняття, то ми з ними виготовляємо такі вироби. Ага. Ну, а так, справді, не треба ж розповідати усім, тому що повинні якісь там декілька хоча б секретів у кожного майстра залишитися. Як ви думаєте? Секрети секретами. У мене є така думка, що потрібно це передавати. Ці всі навики потрібно передавати для того, щоб і у нас країна тим і гарна, що дуже багато рецептів, дуже багато класних є технологій саме у нас. Угу. І люди дуже відкрито їх одне одному передають. От, але коли просто... неймовірний ведмедик, да. Я вам так скажу. Він усміхнений, угу. Ми бачимо, що в нього тарілочка в руках з сердечками. Він такий добрий, такий весь доброзичливий. Ну, класний, класний ведмедик, дійсно святковий. В нього є світерок, але я так розумію, що тут попрацювати треба добряче. Можливо, треба поскріплювати, потім поставити, потім, можливо, технікою цією вашою теж якось закріпити кожну цю ворсиночку, ну, щоб так, вона в нього трималася. Треба багато працювати, що ці ворсинки треба їх розпушувати, ну, щоб вони ж не треба падали, приклеювати. Так, вони ж падають іще. Ми ж розуміємо, що глина доки тримається, доки вона може тримати на собі щось, а потім вона ж опадає, сідає. Так? Ось покажемо ще з цього, зі зворотнього боку. Ну, гарненький, ну, просто надзвичайно гарненький цей ведмедик. От, з усіх боків вже хочеться його показати. Ну, класний, класний такий. І ми знаємо, що такі ведмедики, вони завжди даруються усім, кому ви хочете побажати щастя, тому що це ведмедик настрою. Він на день народження може бути прикрасою, він може просто бути на будь-яке свято. От зараз вже Новий рік наближається, то ми всі знаємо, що такі ведмедики повинні бути також. Чи ведмедики, чи будь-які там зайчики, лисички, чи хтось іще. Так, це завжди настрій, це завжди приємно. Чи долучаються діти до такого мистецтва? Чи хочете ви їм допомогти розповісти про саме про гончарство, про те, як колись було, як зараз зробити, як створити такого ведмедика, наприклад? Насправді, я саме цим і займаюся, це моя робота. Я викладаю і дітям, і дорослим, і всі секрети свої я передаю людям, які приходять до мене на заняття, які дійсно хочуть навчитися. Але ті, хто саме хочуть вивчити щось, вони мають мати терпіння, тому що отак швидко... Ой, зразу не вийде? Як ти зробив? От, кажи швидше, як ти зробив. Ні, такого не може бути. Людина приходить, і вона може 2-3 заняття робити цю штуку, якусь виріб, доки в неї не вийде. Але коли людина дійсно терпляча, то це вже можна сказати, що в неї є якісь сходинки до майстерності. Вона може це опанувати і зробити. Якщо так просто прийти швидко, щось там поліпить, там покидати ту глину, то, ну, зрозуміло, що нічого такого не вийде. Але ж ми знаємо, тут бачили вже декілька технік. Ви використовуєте як гончарне коло, тому що тут чашечка, ми бачимо, що зроблена на гончарному колі. Так само використовуєте і інші ручні такі роботи, коли ось та рибка зроблена, чи ось тут ось цей, наприклад, ведмедик. Це вручну все робиться. І я думаю, як дорослим, так і дітям дуже цікаво було би зрозуміти, як же кожна така робота може виконуватися. Тому що це все різна техніка, це все виготовляється зовсім по-різному. І ось тут ви такий зібрали симбіоз. Симбіоз з таких різноманітних виробів, які можуть бути. Вони ж можуть бути і величезних розмірів. До речі, можна зробити ванну, чи раковину, чи там унітаз. Ну, все роблять з глини, ручної роботи. Ми це знаємо. Це точно, так. Да. Багато хто звертається, щось випалити, ось таке
комусь там треба раковини додому, комусь там якісь отакі речі. І дуже речі, гарно. Да. Зараз люди повертаються до витоків, натуральності, хочеться прикрасити свою будівлю, хочеться дихати екологічним глиняним таким матеріалом, так? І не хочеться, щоб був той пластик в будинку. Так. Тому, якщо з розумом підходити до будь-якої справи, то можна свою будівлю перетворити на гарний витвір мистецтва. І я знаю, що є зараз таке бажання у багатьох оформити собі щось вдома, зробити щось цікаве, щось приємне. Тому є такі майстри, які можуть допомагати. Так. Люди весь час звертаються зі своїми ідеями для того, щоб їм допомогли це втілити. Знаходять зараз інтернет в цьому допомагає, знаходять якісь речі, фотографії і приходять, кажуть, давайте зробимо, допоможіть. І тут уже я як майстер думаю, розглядаю, думаю, стоп, тут оцей, оце, оце потрібно. Тобто кожен люди приходять от, і вони підкидують як задачу нову. Ну, бачите, як добре, це ви розвиваєтесь, да. так? І, і люди також мають мрію і можуть цю мрію втілити у життя. Лір, я вам бажаю більше таких можливостей, аби справді вирішувати серйозні такі питання, за які ви раніше не бралися. Дякую. Нехай все виходить. Нехай не тільки виходять м'якенькі іграшки, а ще багато чого. І це добре, що ви започатковуєте таку майстерність. І хочеться вам побажати творчого успіху, натхнення. Нехай все вдається, а ми будемо раді бачити ще ваші нові вироби у нашій студії. А ми дуже зустрінемось дякую. За декілька хвилин.